Меган Маркл вже народила первістка, але приховує це. Чутки про появу на світ нового члена королівської сім'ї активно ширяться Великою Британією. Що їх роздмухує і чи є вірогідність втаємничення народження первістка принца Гаррі, розкаже Світлана Чернецька. Вітаємо з народженням первістка. Плакат з таким написом розгорнули у Віндзорі. Саме тут проживає молоде подружжя принца Гаррі та Меган Маркл. Багато мешканців королівства вірять, що маля вже з'явилося на світ. Просто це тримають в таємниці, як того хотіли майбутні батьки. Їхні королівські високості прийняли особисте рішення тримати приватними плани щодо народження їхньої дитини. Герцог та герцогиня з нетерпінням чекають, коли зможуть поділитися цією хвилюючою новиною з усіма. Після того, як матимуть нагоду відсвяткувати подію приватно, як молода сім'я. Гаррі та Меган вже показали, що не наслідуватимуть застарілі королівські традиції. Принц – єдиний у королівській сім'ї, хто носить обручку, а також спокійно виявляє ніжність до дружини публічно, обіймає її та тримає за руку. Чого собі не може дозволити його старший брат і майбутній король Вільям. Це буде приватніша подія, аніж народження дітей принца Вільяма та Кейт. Адже вони одразу після пологів у той самий день виставляли на показ новонароджених малят перед сотнями журналістів та фотографів. Найімовірніше, що ми вперше побачимо дитину Гаррі та Меган на фотографії у їхньому інстаграмі. Минулого тижня молоде подружжя відвідала сама її величність, а таке буває лише в особливих випадках. Тож чутки про те, що маля вже народилося, лише посилилися. Але є більш вірогідна причина візиту королеви. Єлизавету ІІ запросили на новосілля, адже ремонт у новій домівці принца Гаррі та Меган закінчився зовсім нещодавно. І живуть вони за кілька сотень метрів від улюбленої літньої резиденції її величності у Віндзорі. У самому містечку з нетерпінням чекають звістки про народження і відмовляються вірити, що таку довгоочікувану новину можуть приховати. Ми терпляче чекаємо. От наша дочка з'явилася на світ на 12 днів пізніше, тож усіляко може бути. Я чекаю, затамувавши подих. Це така хвилююча новина, і я дуже сподіваюся скоро побачити їх тут, на цих вулицях. Чутки про народження маляти спростовують і в Букінгемському палаці, а там ще жодного разу не повідомляли неправдиву інформацію. Тож єдине, що залишається усім прихильникам королівської родини – це чекати й надалі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».